Тим часом у Первомайську цими вихідними зібралися байкери. Травневою мототусовкою вони засвідчили офіційне відкриття сезону та обговорили плани на майбутнє. Травневий недільний день у Первомайську розірвав гуркіт мотоциклів. Це байкери збирались на свою мототусовку. Офіційну зустріч призначили на центральній площі міста. Анатолій Воскобойник в байкерському русі з 2014-го. Приїхав на збори з обласного центру. Сейчас я приехал ради этого события с Николаева, поскольку для меня оно очень много имеет значение. Вот, и выбор между поехать в Умань и Николаев, Первомайск, конечно, я выбрал Первомайск. Вот. И очень рад, что движение становится гораздо больше, потому что раньше людей было штук 15 активно. Вот, а сейчас очень много новых ребят, которыми вот только знакомлюсь, поэтому я рад, что все развивается, то есть и очень активно. На байкерский зліт зібралися різні за професією люди: підприємці, музиканти, автомобілісти, моряки, спільнота одержимих пристрастю до техніки, швидкої їзди та подорожей з вітерцем. Я в мотодвіженні давно знаходжуся, ми збираємося часто, віддихаємо без нарушень, все, компанія отлічна, все хорошо. Взагалі катаю всю життя. Починав з мопедів в детстве, потом Явы пошли, потом МТ переделал, Урал, потом, ну, все время с чоперами, сейчас Ямаха, Драга у меня, нравится, нравится, дух свободы, как-то так. Байкерство – особлива культура. Об'єднані однією ідеєю, одним стилем життя, байкери прагнуть збиратися разом, спілкуватися, обговорювати новини в техніці та музиці. Ці люди мають свій неписаний кодекс честі, пишаються своєю незалежністю до моторуху, залучають новачків, пропагують здоровий спосіб життя та змістовне дозвілля. Наше сьогоднішнє мероприятие – это ежегодное открытие мотоциклетного сезона, ну, официальное открытие, потому что, в принципе, ребята катаются, не перестают кататься. Бывает, что на зиму кто-то консервируется, но все катаются, и это просто как бы как официал того, что кататься можно, нужно, много. Вот. Так что вот собрались сегодня на площади. Мотоциклісти суворо дотримуються правил поведінки на дорозі. Кажуть, що це не лише їх безпека, а й життя всіх учасників дорожнього руху. Тож завжди намагаються бути прикладом для всіх, хто тримає в руках кермо, чи то автомобіля, чи мотоцикла. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».